Прогноз погоди на середу, 11 жовтня. Схід сонця 7 година 3 хвилини, захід 18 година 13 хвилин. Місяць у раку, 22 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 1,6 – в Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий – плюс 25,4 – у 1998 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 11 жовтня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 43%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, а в день плюс 18 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 7 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 15, плюс 18 градусів.